буду говорити про наше загальне, колектив мені довірив, загальне реставрація і дослідження творів на сьогодні, на жаль, незнаного, мало кому знаного, скажімо, українського художника, яким є Василь Польовий, який мало хто знає, що він ще до цього часу живий, хоч він в 36-му році народився 20-го століття. Тут поставила цитату нашої колишньої працівниці мистецтвознавиці пані Галини Хорунжої, яка, по суті, відкрила, для мене особисто відкрила Василя Польового, тому що я також належу до покоління, яке не знає історії цього автора, який довгий час прожив у Львові, більше 10 років, від 72-го до 89-го, до еміграції в Америку. Як я розумію, ці всі наслідки нашого травматичного радянського, тепер уже, сподіваюся, минулого, дуже важко вплинули на автора, оскільки він був переслідуваний і доведений до стану відчаю, матеріального стану повного несприйняття середовища, на жаль, Галицького, як людина з Донецької області, який був трошечки іншим, як я розумію, по, як розповідали його однолітки, які ще живі. І він сам так розповідає, тому що зараз веду з ним бесіду постійно, оскільки цей чоловік мешкає в Сполучених Штатах, в Грінвілі, в Каліфорнії. Він живий, працює до сьогодні, і кілька творів, які створені ним в цей період, були подаровані його сестрою, оскільки він паралізований і не може рухатися. Його сестра подарувала 7 творів перед планованою в нас виставкою в 22-му році. Ми впродовж цілого року реставрували і досліджували твори львівського періоду, а також ті, які він привіз з періоду свого проживання в Москві, тому що він і вчився, і жив, і працював якийсь час в Москві, і був прийнятий до спілки художників СССР завдяки серії українських замальовок. Творів, які він створив завдяки своєму братові, мандрівникові, досліднику і взагалі визначній людині Ренату Польовому. І всі ми, мабуть, можливо, теж не знаємо, але тепер уже знаємо, що Ренат мав спілкування з Адамцевичем і популяризував козацький на сьогоднішній день марш. І зібрав велику, величезну збірку творів кобзарів. Отже, в нас, ви бачите, це афіші з відкриття виставки, а також серії презентацій, які ми з пані Галиною Хорунжою запланували. Ну, на жаль, вони всі не відбулися. Якщо хтось, ну, можливо, хтось був на тих презентаціях, це вже час буквально передвоєнний, перед великим вторгненням. Ми зробили кілька презентацій, одна з них стосувалася реставрації творів і дослідження творів Василя Польового. Ми навіть зробили онлайн-зустріч з ним, але він, на жаль, по стану здоров'я не зміг бути, але була його сестра, котра є його представницею. І це настільки вразило художника, що про нього згадали в його, ну, насправді, уже теж рідному Львові, хоч Львів його не дуже добре сприйняв. От, і він виявив дуже велике бажання кілька творів подарувати, власне, це і відбулося в 22-му році. Щодо виставки, так? Ви бачите, просто щоб бачити портрет, там є фотографія, автопортрет Польового. Навіть будучи не в Україні, він все одно малював і дуже часто зображав Україну. І на верхньому слайді є фотографія розмалювання якогось закладу харчування, ну, написано, що це ресторан, де зображені, як ви бачите, українські колядники. Ну, тобто, для нього це було гіперважливо, і він ще не мешкав в Україні. Внизу процес створення серії «Енеїда», який на сьогоднішній день теоретично вважається втраченим, але є ймовірні сліди того, що він потрапив в якусь приватну колекцію, і про це, ну, є тільки знимки, фотографії чорнобілі і кольорові. Отже, щодо творів, які належать Львівській галереї мистецтв. Тут перед нами стояло дуже велике питання, з чого створені. Є серед нас реставраторки, які знають, зблизька бачили ці твори і розуміли, що питання було чисто технологічне. Я постараюся трошечки звузити, бо все-таки це не конференція реставраційна, тому, щоб, як вам все не цікаво, ви мені якось махайте, бо я можу багато про це говорити.
Отже ж, завжди проводяться передреставраційні дослідження для того, щоб знати, яким чином впливати на твір. І коли говорилося про керамічні твори і про кінцугі, завжди реставратор, дослідник з хіміком, з фізиком, взагалі з величезним спектром досліджень макро, мікро і всяких різних вузьких спеціалізованих досліджень, з'ясовує, яким чином ми можемо впливати на твір. Тому що не завжди доцільно виконувати певні операції, які нам здаються очевидними і, ну, на перший погляд, ну що ж, нічого не треба робити, достатньо витерти порохи. Отже ж, показую вам так дуже популярно три стадії дослідів, які проводила наша хімік-лаборант Олександра на той час Павленко. Ви бачите, три стадії, це мікрозбільшення, яке відбувається від 40 до 80 збільшення, тобто це людина людським оком не бачить. Три стадії підтвердження того, що твір має олійне в'язиво. Тобто відомо, на той час було невідомо, що Польовий використовував настільки авторську, настільки унікальну техніку, яка до сьогоднішнього дня є просто, це бездонний колодязь вивчення, тому що коли він мені відписує, я даю запитання по кожному твору, розмовляю з хіміком, і ми нарешті сходимося, це перехресне наше дослідження показує, що це так. Насправді він відкриває ще одну глибину, ще один свій експеримент, і виявилося, що кожен твір, який ми реставрували і досліджували, має дещо відмінну рецептуру. Тобто рідко коли він брав, як у цьому творі, який я щойно показувала там, стюбика фабричну фарбу. Тобто він настільки любив експериментувати і досліджувати, що ніколи не дозволяв собі, витиснувши фарбу на палітру, взяти її і просто мастити пензликом. Та? Йому завжди хотілося досипати, докласти, домішати, поекспериментувати. І от реставратори, колеги мої підтвердять, що кожен твір задавав нам масу запитань. І завдяки відкритості і тому, що автор живий, ми маємо настільки глибоко проведене дослідження. В реставраційних документаціях в мене трошечки більше інформації. Я вам просто на загал розповідаю наші такі великі враження реставраційні. Отже, це твір приватної власності на сьогоднішній день. З ним окрема історія. Темна плита – це є зворотня сторона як називається, меблевої плити. На сьогоднішній день вона якось називається, забула. Ну, меблева плита, ламінована. Техніка, в якій створений цей портрет, названа автором енкаустикою. Ви всі знаєте, ну, можливо, знаєте, що енкаустика – це є техніка дуже складна в виготовленні, вона є надзвичайно древня і мало досліджена насправді, тому що багато хто стверджує, що знає рецептуру, насправді він її не знаю. Я перевіряла багато рецептур для того, щоб довідатися. Ну, це так дослівно, як в Ютубі показують, як реставрують твори. Це приблизно так само. Отже ж, твір виконаний в авторській техніці енкаустики. Коли ми його досліджували з хіміком, це є макрозйомки. Останні два фото – це є малесенька проба, де є зелена смужечка, це є фарба на поверхні всього ґрунтової маси. Художник моделює ґрунтовими масами фактуру, тобто ви тут бачите, видно, я не знаю, чи видно добре, фактурні маски такі глибокі досить, які в енкаустиці традиційній виконуються або в гарячий, або в холодний спосіб. За допомогою, основне в'язиво енкаустики – це є віск. Автор зізнався, що він там домішав білок яйковий, і в охру, яку він збирав спеціальну палітру, коли він приїздив в Ірпінь до свого брата Рената, він ходив по вулиці, збирав по землі вохри різної відтінки і робив собі таку палітру. Ця палітра до цього часу знаходиться в родини, в Ірпіні, разом з кількома творами, які, ну, вижили поки що. Ви бачите результати хімічних досліджень. Оці криваві, прекрасні, з виглядом м'яса проби. Це є спеціальні реагенти, за допомогою яких, називаються вони селективними, які відбирають для хіміка і для реставратора, роблять
розрізнення між нашими, наприклад, запитаннями, підозрами, те, що ми бачимо візуально, до насправді стану ґрунтової і фарбової маси. Червоне відрізняє білкові в'язива, а чорне нижче, таке темно-сіре, жирові. Тобто зрозуміло, що автор використовував і білковий, і жировий зв'язуючий компонент. Вгорі оця чорна цяточка, ліворуч, жовта і чорна. Це є, власне, жовта, кавальчик жовтого ґрунту, який спалюється хіміком для того, щоб визначити, чи є там натуральне в'язиво. Ну, як ви бачите, утворилася абсолютно чорна, сплавлена річ. Наступний твір – це тема колядників в Польового проходить через все життя. Він до цього часу створює величезну серію навіть, теж продовжуючи працювати в техніці енкаустики, але він винайшов свій спосіб, не винайшов, тобто він винайшов спосіб використовувати холодний пунічний віск, ну, художники знають про існування пунічного віску, воску, він спрощує роботу над твором завдяки тому, що не треба постійно підігрівати. Ви знаєте, що віск потребує підігріву. В даному випадку цей твір також виконаний на основі, тобто не з чистого тюбіка, купних фарбов, фабричних фарб, ніби олійно-казеїнової темпери, і з домішками воску. Тому зараз от є реставраторка Юлія Островська, яка дуже довго з ним мучилася, тобто це не знаю, це про радість чи про ментальне здоров'я. І поки ми не з'ясували насправді, що за лакове покриття і взагалі складники фарбового шару, було дуже складно довести твір до нормального експозиційного стану. Ну от ви бачите процес усунення цього надзвичайно чудового лаку, який автор зізнався, що наносив разів до 8. І він йому тік, і він з радістю тішився, що це дає глибину, але реставратору довелося мучитися. Ну, отже, основи, на котрих працював Польовий, це є картони, дошки, дикти, склейки різні, тільки не полотно. Зневага до полотна і до фарби олійної в тюбику – це є просто була якась гігантичне несприйняття. По сьогоднішній день він вважає, що, не знаю, з чого він це взяв, ну, тобто має право кожен художник на свою думку. До сьогодні він висловлюється, що він ніколи в житті не витиснув олійної фарби просто так на палітру і нею не працював. Тобто цей твір, як ви бачите, на картоні. Знову ж таки, лакове покриття і ці всі прекрасні речі, які нівелюють зображення. Тут вам хотіла показати дуже приємний для ока макрозйомка шарів. Це є оцей багатошаровий прекрасний пиріг. Це є зміна, тобто колористична зміна авторського задуму. Спочатку він малює це синім, потім він передумує це робить червоним, потім зверху він передумує ще різними відтінками зеленого. І це навіть досить приємно дивитися та на ці його пошуки. Знову ж таки, тут є дослідження на олійне в'язово. В той момент, коли ми досліджували цей твір, і він реставрувався, хімік мала масу запитань, тому що вона сказала, що настільки неяскравої реакції хімічної, якісної, вона в житті не бачила, що щось це тримає, і треба би було якимось чином досліджувати це глибше. Іншого інструментарію ми не маємо. І довелося звертатися ще до Київської приватної лабораторії, яка має складніші прилади фізичні, яка підтвердила, власне, присутність воску. І з того часу ми почали спілкуватися з автором. І от тут є одна дуже гарна знимка, Юля дозволила її використовувати, тому що автор зробив таку в 68-му році романтичну знимку коло свого твору, і ми надсилали йому, власне, цей твір реставраторки коло. Дуже багато в нього під час проживання у Львові створено маса монументальних композицій. На заводах, ви знаєте, зараз руйнуються масово мозаїки, розписи. Він виконав безліч зупинок, вірніше,
дизайну цих зупинок, а це вже потім майстри виконували, які теж руйнуються на сьогоднішній день. Єдине, що чим він працював з тюбика, це були звичайні гуаші. От. Маса того, що він подавав на комісію, і частина з них прийнято, частина ні. Це також твір, який знайдений зовсім недавно, кілька місяців тому, зі серії «Енеїда». Він є один-єдиний, який на сьогодні відомий. Власне, тут завершена реставрація і дослідження. Посередині ще дала вам фотографію для того, щоб радісно було дивитися. Червоні і жовті кристали – це є наслідок хімічної реакції на проби різних пігментів. То вже не буду в то заглиблюватися. Дуже просив автор оприлюднити його рецепти, тому що він їх не робить секретами і в жоден спосіб не ховає. Тому, якщо комусь буде цікаво рецепти НКУ-стики, я можу дати, тому що, можливо, тут не сфотографується добре. Я це оприлюдню в якійсь, ну, напишу статтю і на його прохання оприлюдню всі ці так звані секрети на майбутнє. Ну і задокументую це, звичайно, в реставраційній документації, оскільки це, я вважаю, що це дуже важливо знати, чим працював художник наступним поколінням реставраторів, тому що ми ж не останні, я сподіваюся.